Новини в ефірі «UA Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 65 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 44 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Вікторія Захарук, народилося 10 дітей, з них 7 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 100 грам, найменша – 1 кілограм 740 грам. З 22 до 6 години ранку до 14 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Бандери у Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежить на ділянці від проспекту Миру до вулиці Зарічанської у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Останні рейси тролейбусних маршрутів номер 8А, 11, 11, А 12 та 16 здійснюватимуться через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру. Марш за права тварин вдруге відбудеться у Хмельницькому в неділю 15 вересня. Акція всеукраїнська. До маршу одночасно долучаться 24 міста України за ініціативою гуманістичного руху «UAnimals». Співорганізаторка акції у Хмельницькому Анастасія Козак розповіла, ходу розпочнуть о 12 годині з Майдану Незалежності, пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка. Цей марш, він має дві мети. Одна є така загального характеру, грубо кажучи, за гуманність. Тобто усі, хто розуміє, що до тварин потрібно ставитись гуманно, вони мають долучитися до цього маршу і поєднувати його 11 принципів. Зокрема, це те, що якщо тварини є слабші за нас, то ми, як люди типу, сильніші, маємо їх захищати. І конкретно є 3 тематичних підгасла. Зокрема, це те, що дельфінарії – це хлорована могила для, зокрема, дельфінів. Наступне підгасло – це те, що, звичайно, хутро має належати тваринам, тобто максимально скоротити кількість використання тваринного хутра, тому що це, звичайно ж таки, і шкодить тваринам, вони їх вбивають, знищують. До цього хочуть привернути увагу і безпосередньо, щоб цирки були без тварин. Анастасія Козак додає, на заході підійматимуть питання встановлення притулку для котів в Хмельницькому. 20 тисяч гривень за місяць з продажі екосумок зібрали волонтери Хмельницької організації захисту тварин «Врятуй життя», розповіла Валентина Полякова, членкиня цієї організації. Жінка каже, займається благодійністю більше 10 років. Екоторби реалізують з серпня цього року. За кошти від продажу придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Гроші, що залишились, витратять на харчування та лікування тварин. Рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн, я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. Завтра відбудеться останнє у цьому році заняття в рамках проєкту «Фітнес-сіті» в обласному центрі. Про це йдеться на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Заняття розпочнуться завтра о 9 ранку на стадіоні «Поділля». Нагадаю, загальноміський спортивний проєкт «Фітнес-сіті» стартував цьогоріч 4 травня. Щосуботи на стадіоні хмельничани мали можливість відвідувати безкоштовні заняття шейпінгу, пілатесу, кросфіту та зумби. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі вже менш ніж за півгодини. Побачимось!